Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Сьогодні, 19 грудня, вже традиційно запалили вогні на головній ялинці нашого міста. У нашій програмі говоримо про заходи, які заплановані у різдвяно-новорічний період у місті Тернополі. Гостем студії є Тарас Ковальчук, директор Тернопільського туристично-інформаційного центру. Доброго вечора. Доброго вечора. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути короткий сюжет. Вас. Ми оновили ялинку, оновили сам стовбур, оновили гілки, вона стала більш подібною до натуральної, стала зовсім гарнішого вигляду. І також цього року ми значно оновили новорічне освітлення в місті. Загалом це більше мільйона гривень, але це витрати, які необхідно проводити, тому що ця ялинка, яка зроблена на багато років вперед. Ялинка гарна, як і кожного року. Новорічний настрій казковий, щоб випав сніг, було б чудово. Казкова атмосфера, привітні люди, всі заряджені на позитив, на святкування. І, напевно, тепліше на площі, ніж будь-де в місті зараз. Нагадую, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому телефонуйте до нас за номером, який ви бачите на екрані, це 098-49-27-499. А також можете залишати свої запитання під трансляцією у мережі Facebook на сторінці UA Тернопіль. Отже, розкажіть, які саме локації зараз діють у зимовому містечку? Нагадую, що файне зимове містечко почало працювати з 6 грудня. Ми почали з відкриття резиденції Святого Миколая. Вона в вигляді такого геокупола, така фантастична. Багато хто його називає НЛО. Але при цьому в нас там проходять майстер-класи для діток, різноманітні майже щодня. І вони користуються шаленою популярністю. Туди переходить велика кількість сімей, дітей і проводять там час. Також 6 грудня у нас почала працювати сцена. І щодня ми почали відкривати кожні локації. У нас працює на сьогоднішній день на запаленні ялинки. Ми маємо зону фудкортів, це алея по бульвару Чорновола. В нас працює зона більше така сувенірна, це до годинника тристороннього по бульвару Шевченка. І, звичайно, на театральному майдані працює також ярмарк. Зона атракціонів працює біля прапора. Внизу по бульвару, по вулиці Грушевського, якщо ми йдемо вниз, як до озера. А ми жартували, що ми почали зимову навігацію кораблика на площі, але враховуючи погодні умови, то можна і плавати, і по озеру. І також у нас працює сімейна крита зона біля пам'ятника Пушкіну. Ну, я думаю, що пам'ятник Пушкіну буде недовго. Ми завтра, думаю, здивуємо містян новим образом цього пам'ятника. Тому вже завтра чекає сюрприз. Однозначно рекомендую всім завтра приходити ввечері на файне зимове містечко і побачити сюрприз. Єдине, що ми не врахували, це рекордну температуру за 130 років. Ми маємо зараз плюс 15. Ми вчора знімали навіть цілі обрядові відео на театральному майдані, щоб якось трошки знизити температуру і щоб легше було заморожувати ковзанку. Але ми орієнтуємося, що на вихідні вже почне працювати і ковзанка на суботу, неділю. І на неділю точно вже буде ковзанка працювати, тобто можна приїжджати. Незалежно від того, яка буде температура? Незалежно. Ми вже морозимо четверту сутку. В більшості заливаємо воду вночі. А днем вона не розтоплюється, вона навпаки не морожує. За рахунок, виходить, такий термоакумулятор, оскільки вона проморожує нижню частину і, виходить, температуру тримає. Тому ми плануємо до неділі вже шар льоду наростити такої товщини, щоб можна було вже починати кататись. І до неділі плануємо запустити гірку для сноутюбів, та, що біля колишнього фонтану Кульбаба. І на місці фонтану Кульбаба, бачили, сьогодні встановили ялинку, але таку світлову, велику.
ранку. На жаль, мені тільки що скинули відео, що вже якась дитина там її трошки пошкодила чи щось зробили. Тому дуже прошу батьків, дітей слідкувати за своїми дітьми. Адже до повноліття ви несете відповідальність за своїх дітей. Ті всі речі, які ми робимо для всіх. І хочемо, щоб вони вціліли за весь період свят. Тому дуже просимо уважно дивитися, оскільки, ну, окей, завдали шкоду чомусь, але це може бути завдана шкода людям. Ми маємо явні факти, коли ми монтуємо якісь речі, перегороджуємо цілі алеї, про це попереджаємо, що будемо перегороджувати, але люди все рівно йдуть, піднімають ленточки, обурюються, чому ми перекриваємо. Ми кажемо, ну це ж для вашої ж безпеки. Ні, все рівно людині треба так. Тому дуже просив би ставитись з розумінням, всі ці речі робляться тільки для того, щоб було якомога краще, цікавіше і всім було веселіше на свята. Ну і наші арки, ми вже їх сьогодні засвітили, вони в нас на будинках біля Пушкіна, дуже гарно виглядає конструкція. І я думаю, разом з Олександром буде досить цікаво виглядати. Якщо повернутися до дати, чому саме 6 грудня відкрили зимове містечко? 6 грудня, ну ми ж тепер живемо по двох календарях, тому що 6 грудня у Європі святкують Миколая, тому ми на 6 грудня відкривали резиденцію Миколая європейського, бо він у нас такий сучасний і оригінальний. Сам Миколай в резиденції, на жаль, не часто, оскільки він досить зайнята людина, але при цьому є його велике крісло, на якому завжди можна сфотографуватися. Ще до нас приїхав камін, завтра має бути дрова і спеціальна ілюмінація, освітлення, щоб ці дрова ніби палають, тому заходимо, дивимося, фотографуємось. На сцені у нас є два наших героя, Семен, це Сніговик великий, і також у нас є Санта-Клаус. Ну і завтра ще, кажу, додається в нас Йолоупукі, прилетить з Фінляндії. Ви сказали про майстер-класи, які є для дітей. Вони є безкоштовними чи платними? Є різні майстер-класи. Ми їх проводимо не самостійно. Ми залучаємо майстрів, хто це робить. І різні майстри проводять по-різному. Хтось це проводить безкоштовно, хтось проводить платно. Майстер-класи різноманітні, починаючи від малювання, як на бумазі, так і на обличчях діток, закінчуючи випічкою, випіканням, пряниками, вирізанням, витинанням. Тобто дуже широкий асортимент. Заходимо на сторінки туристичного інформаційного центру, це завжди інформуємо, Інстаграм, Фейсбук. В самій резиденції висить велика така таблиця, де розписано, коли дати і години майстер-класів. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Я хочу звернутися до пана Тараса. Скажіть, будь ласка, минулого року була ковзанка. І стояли будиночки. Але цю ковзанку прибрали, ну як, там поприбирали дещо, а лід лежав майже місяць. Які будиночка стояли теж майже місяць. І такий трошки був безлад. Як ви плануєте цього року? Чи вони будуть так, як минулого року, чи цього демонтуєте його якось так, щоб, знаєте, щоб був хоч порядок? Дякую. Дякую вам за запитання. Дякую за ваше запитання. Ми щороку вчимося. Ми практикуємо, пробуємо якісь нові речі, щось не вдається, щось не завжди вдається. А минулого року частину будиночків ми забрали відразу. Якщо пам'ятаєте, з театрального майдану будиночки були забрані відразу, а будиночки в алеї до годинника використовувалися вже довше, до Великодного містечка. Ми планували їх не забирати, оскільки планували через заходи перейти до Великодного містечка. На жаль, ця ідея була негативна, і ми цього року не будемо повторювати аналогічних практик, тому після завершення файного зимового містечка 26 січня будиночки на театральному майдані і на бульварі Шевченка до годинника відразу будуть демонтовуватися. Я думаю, в межах 2 тижнів після завершення містечка вони будуть демонтовані. Якщо ми говоримо про ковзанку, минулого року ковзанка з системою заморозки встановлювалась вперше у нас, і ми не до кінця розуміли, як вона працює. Проблема в тому, що ця система, вона проморожує основу подушку піщану настільки, що потім її неможливо демонтувати в морозину погоду. Тому цього року ми попросили продовжити термін монтажу, термін роботи ковзанки до 1 березня. Ковзанка в нас
по планах має працювати до 1 березня. І тільки ми будемо бачити позитивні погодні умови, що в нас є плюсова температура, ми відповідно тоді виключаємо ковзанку, її демонтовуємо і вже розуміємо, як її швидше набагато демонтувати. На жаль, не завжди все вдається робити швидко. Десь ми розуміємо, що нема досвіду, але на своїх помилках вчимось, ми однозначно на них вчимось, чуємо зауваження жителів міста, гостей міста і стараємося робити, щоб все було як найкраще. От стосовно ковзанки, минулого, які ціни зараз будуть на катання? Ще не готовий вам сказати. Я думаю, що в суботу ми вже опублікуємо на соціальних мережах ціни, оскільки дуже сильно залежимо від електроенергії, від тарифів. Будемо розуміти, скільки було витрачено електроенергії для того, щоб наморозити цей весь лід. І, в принципі, будемо розуміти, скільки буде вартувати обслуговування ковзанки. Оскільки ми все-таки працюємо не за рахунок природних умов, а маємо досить потужну видаткову частину. Нагадаю, минулого року ми за електроенергію заплатили більше 300 тисяч гривень тільки за ковзанку. Тобто ми розуміємо, що цього року може збільшитись вартість? Може, але не критично. Потрібно розуміти, минулого року не було енергоринку, ми платили прямий тариф, тоді було 2,80. Зараз тариф від 3,03 до 3,70. Ціна ніби більша, але ми цього року взяли сучасніше обладнання. Чиллер, який заморожує, він більш економний. Тому ми хочемо побачити зараз показники, скільки ми спожили на заморозку. Відповідно, від цього будемо формувати ціну. Ми розуміємо, що ковзанка – це є платна послуга. Які ще є платні і от безкоштовні послуги з мого містечка? Дивіться, у нас майже на кожних локаціях є як платні, так і безкоштовні речі. Мало того, за рахунок роботи сцени, за рахунок роботи ведучих, ми активно працюємо з публікою, яка знаходиться на театральному майдані, і постійно розігруємо квитки, ваучери, білети. Тобто, будучи на площі, беручи активну участь, завжди можна виграти безкоштовно велику кількість розваг, смаколиків, сувенірів, напоїв, оскільки в цих розіграшах також беруть активну участь наші підприємці. І спільно ми робимо ось таке свято, такі розіграші. Тобто майстер-класи є безкоштовні. На сімейній локації там є безкоштовна зона, де можна також пограти з дітками. В нас є певні пільги для пільгових категорій, для, звичайно, для сімей АТО і для інших. Тобто на кожній категорії ми, звичайно, як кожен рік робимо цілі заходи для того, щоб були ці пільги. На касах активно читаємо, там все описано, ми готуємо спеціальні таблички, де все описуємо, всі категорії, які пільгові, де є знижка, де є безкоштовно, все це описуємо. Чи є знижки з картою тернополянина? Ні, з картою тернополянина ми, на жаль, не маємо можливості облікувати. Але минулого року ми працювали з Visa, а з цього року в нас, на жаль, не вдалося продовжити цю співпрацю, тому у нас термінали розрахунку картками будуть, але, на жаль, без якихось пільг. Тобто це буде просто можливість розраховувати з картки. Які заходи плануються на Різдво, як ми вже кажемо, по двох календарях? 25 грудня і 7-го. Дивіться, я би не хотів виділяти тільки Різдво, Новий рік чи ще якісь заходи. Потрібно розуміти, що будь-коли, приходячи на файне зимове містечко, там завжди щось відбувається. Щодня свято. Якщо ми говоримо про перше і друге Різдво, скажімо так, то в нас на кожне Різдво заплановані виступи колективів, співи, колядки, традиційно на Світове Різдво в нас активно ми співпрацюємо з протестантськими церквами, вони організовують цілі такі забави, дійства. На наше православне Різдво ми плануємо запросити декілька колективів і привезти їх з нашого і області, щоб вони показали дійсно ці національні традиції, звичаї, які, на жаль, ми дуже часто вже втрачаємо і в містах забуваємо, тому ми це хочемо все відновлювати. Вперше, напевно, що за багато років ми робимо новорічну ніч. Вона буде починатися 31-го, я не пам'ятаю години, але ми починаємо з 31-го, в нас буде, оскільки ви знаєте, ми виграли молодіжну столицю 2020, тому ми запросили наймолодшого діджея в Україні, він буде відкривати наше файне зимове містечко новорічну ніч. І в нас виступи колективів, в нас будуть концерт вночі, в нас будуть ведучі, в нас будуть розіграші, і ми плавно перейдемо до діджеїв, до дискотеки,
ранки, і я думаю, що ми десь 4-5 ранку новорічну ніч завершимо. 2 і 3 січня у нас також заплановані концерти дійства, тобто ми не тільки 31-го, але 2-го, 3-го також. 1 січня в нас традиційно буде забіг виживших, ті, хто вижив після Нового року, ми активно робимо забіг в різноманітних костюмах. Це вже не вперше. Так, ми минулого року робили дуже... І як долучаються люди? Дуже активно, просто гіперактивно. Дуже дякую нашому проєкту Run Day. Вони активно долучаються до цього. Безпосередньо Михайло та Роман, вони дуже допомагають в організації таких спортивних заходів. Також у нас є управління молоді та спорту, яке допомагає в ряді заходів, управління культури, яке допомагає колективами якраз звозити. Тому ми стараємося акумулювати співпрацю, оскільки знаєте, ми працюємо головним критерієм, виграти можна тільки разом. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо щось зробити якість. І ми плавно перейдемо тоді до старого Нового року, до Маланки. Ми будемо робити Маланку. 14 січня буде також в нас, в ніч 13 на 14 також будуть забави. Перейдемо в Водохреще і там вже ми завершимо останнім тиждень. Останній тиждень це буде такий студентський Тетянин день. Відповідно, будемо різноманітні студентські забави робити. Плюс ми виграли молодіжну столицю, будемо старатися якось активно підкріпити вже в новому форматі, вже 2020 ці всі речі. Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому телефонуйте до нас за номером, який ви бачите на своєму екрані, та ставте запитання нашому гостеві. Чи планують новорічні саме екскурсії по Тернополі? В нас вони змінюють початок дуже часто своїх екскурсій. Якщо ми раніше починали з туристичного інформаційного центру, то під час роботи файного зимового містечка дуже часто екскурсії наші або починаються, або завершуються на театральному майдані. А також наші екскурсоводи розробили певні цікаві історії про звичаї, як святкували свята у нас у Тернополі. І тому записуйтесь на екскурсії. Традиційно у нас збірна екскурсія в неділю у Катедральний собор. І також ми маємо велику кількість нових форматів екскурсій. Тому записуйтесь, звертайтесь в туристичний центр. Дівчатка там завжди допоможуть, зареєструють, допоможуть організувати. Я знаю, що дуже багато гостей приїде на свята додому, родичів, знайомих. Тому приходимо, не соромимось, замовляємо екскурсоводів. Вони, повірте, розкажуть таке, що навіть ви не знаєте про своє місце. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми слухаємо ваше запитання. Доброго дня. Хотів би подякувати пану Тарасу за те, що він робить в Тернополі, а не чекав, поки прийде і хтось зробить нам свято. І хотів би запитати, а чи не планується у вас обмін досвідом з іншими регіонами, можливо, з іншими обласними, районними центрами? Ну, наприклад, Східна Україна, там не так поширені ці різдвяні забави в центрах міст і не так обставлено, як в нас в Тернополі. Так, як от ситуація з цієї сторони? Дякую за запитання. Я завжди жартую, що хороший художник бере ідеї очима. Тому традиційно ми рухаємося в двох напрямках. Перше, для того, щоб ці всі ідеї втілювати у нас в місті, ми їздимо по інших містах, не тільки Україна, але й черпаємо ці ідеї. На жаль, не все вдається. Багато яких ідей ми, на жаль, не можемо втілити по технічних причинах або по фінансових причинах, але стараємося щороку розвиватися. Якщо ми говоримо про співпрацю з іншими регіонами, ми цього року надрукували більше 20 тисяч флаєрів про файне зимове містечко і розіслали їх по туристично-інформаційних центрах інших міст. Львів, Київ, Запоріжжя, тобто ми розіслали по інших містах для того, щоб люди, які і так подорожують, заходячи в туристичний інформаційний центр, бачили інформацію про нас, про наше місто. Також соціальні мережі активно працюють, там розповсюджуємо інформацію, рекламу, таргетовану рекламу на певні регіони. Але саме головне, просив би кожного ставати амбасадором свого міста. Закохуватись, сказати, що Тернопіль – це найфайніше місто, що міст багато, файне одне, запрошувати в гості. І коли... Знаєте, коли йде реклама, це одна, а коли ти знайомий, запрошує знайомого, другого, колегу, це зовсім по-іншому, і це тоді працює особистий ефект. Тому
прошу всіх запрошувати у Тернопіль. Ми дійсно робимо круте містечко, не стидно привезти гостей, показати, погуляти. І більшість людей з міст мільйонників приїжджають приємно здивовані тим, що у нас є. Недавно виходила передача «Оріл Решка» «Удома краще». Після неї маємо велику кількість западів на приїзд у Тернопіль, безпосередньо і на зимові свята, допомогти в поселенні, в харчуванні, в організації відпочинку, як у місті, так і за містом. Приходьте, ми в туристичному фільм-центрі завжди щось підскажемо, як можна куди поїхати. Якщо чогось не знаємо, то обов'язково знаємо, в кого запитатися, щоб нам підсказали і надали цю інформацію, і ми, відповідно, могли також допомогти. Моя позиція – чим буде більше у нас гостей у нашому місті, тим ми будемо ставати більш потужнішим і цікавим містом, в принципі, на карті України та Європи загалом. Який вже раз поспіль зимове містечко діє в Тернополі? Дивіться, перше файне зимове містечко ми з командою почали робити у 2016 році, коли якраз прийшли в управління комунальним підприємством туристичним інформаційним центром. І тоді в нас ми починали з тестового, якщо пам'ятаєте, ми заливали тоді ковзанку на бруківку без заморозки, тоді погодні умови дозволяли. І тоді був дуже великий хайп на рахунок того, що з бруківкою щось станеться, бо на ню наливають воду. Ну, як бачимо, вже пройшло 4 роки, з бруківкою нічого не сталося, все гаразд. Тобто і цього року бруківка в безпеці? Ну, ми цього року ляємо не на бруківку, в нас спеціальна подушка, в нас спеціальне вже покриття, там ставиться плівка, на плівку ставляться трубки, по яких рухається глюколь. Тобто там вже набагато важча система. Але при цьому ми незалежні від погодних умов. Якщо б ми не мали цього обладнання, не залучали підприємців з цим обладнанням, то ми б не змогли, в принципі, реалізувати ковзанку у Тернополі. Був великий шанс того, що ковзанки цього року не буде. В останній момент підприємець, з яким ми домовились про монтаж ковзанки, відмовився, і вони змонтували в іншому обласному центрі України ковзанку. І ми аврально, екстерно шукали нового підприємця, хто зможе у нас змонтувати ковзанку, оскільки ми не хотіли робити даунгрейд, щоб було містечко гіршим, ніж минулого року. Ми маємо щороку ставати тільки краще. Тобто це вже четвертий рік, правильно? Це вже четверте файне зимове містечко. І чи прослідковували ви зміну кількості туристів на зимові свята так, до Тернополя? Так, ми використовуємо дані, ну, всі ми ходимо з гаджетами, мобільні оператори слідкують за нами і знають, що ми робимо, і вони надають статистику по переміщенню мобільних абонентів. Ми маємо дані за 17 рік і за 18 рік. І ми слідкуємо, наскільки збільшується потік людей у різні періоди у Тернопіль. Загалом, якщо ми говоримо порівняння з 17-18 року, ми порівнюємо грудні місяці, оскільки січні ми не можемо порівнювати, бо тоді дуже така довша динаміка, треба рік більше чекати. Тому ми порівнюємо грудні. Якщо загалом динаміка, що рік до року ми виросли на 18% по кількості туристів, то саме по груднях ми виросли більше, ніж на 20%. Тобто це показує те, що люди дійсно їдуть у Тернопіль і дійсно на зимові свята. Також ми можемо приблизно зорієнтуватися, що файне зимове містечко за 2 місяці часу минулого року відвідало десь 600-700 тисяч людей. Цього року ми орієнтуємося на 800 тисяч людей. І по тій кількості запитів на допомогу в організації поселення, харчування і взагалі відпочинку в місті, я думаю, що ми виконуємо цей показник. Скільки грошей з бюджету міста витратили для того, щоб створити зимове містечко? Ні копійки. Тобто це меценати, це співпраця, як відбувається? Дивіться, ми стараємося робити містечко незбитковим. Тобто максимально його робити самоокупним. В нас працюють будиночки, підприємці відповідно оплачують орендну плату. В нас ми залучаємо підприємців з атракціонами, ми залучаємо інших підприємців, які також наповнюють бюджет файного зимового містечка. За рахунок цих коштів ми можемо монтувати сцену, резиденцію Святого Миколая, інші локації і, відповідно, організовувати безпосередню роботу всього зимового містечка. Крім цього, у нас є спонсори-партнери, які також долучаються до організації. Одним з найпотужніших і вже другий рік поспіль – це є наш місцевий опілля, який допомагає активно організовувати
зробити нам файне зимове містечко. Також цього року до нас долучився Інкерман. Тому є велика кількість пул партнерів, з якими ми спрацюємо, і за рахунок якраз цього виходить організовувати, там, балансувати в межах нуля організацію зимового містечка. Стосовно фудкортів, так, де продають їжу, а також атракціонів, чи була вже перевірка на безпечність для жителів міста і гостей? В нас регулярно проходять інструктажі. Ми перед роботою, відповідно, робимо інструктажі для всіх підприємців. Під час роботи ми також залучаємо всі органи для того, щоб проводити як інструктажі, так і контрольні перевірки. У нас є як планові, так і позапланові перевірки, як внутрішні, так і зовнішніх контролюючих органів. Минулого року ми активно працювали з пожежниками, ми пам'ятаємо трагедію, яка сталася у Львові. Цього року ми продовжуємо працювати в форматі без газу. У нас немає ніякого газового обладнання на території зимового містечка, хоча дуже велика кількість підприємців зверталася з бажанням працювати безпосередньо з газом. І ми розуміємо, що ми несемо відповідальність за безпеку великої кількості людей. Ну, 800 тисяч людей проходить за період містечка. Тому ми стараємося максимально враховувати ці всі параметри, максимально зі всіх сторін захищати як і гостей міста, так і містян, ну і безпосередньо працювати з підприємцями. І на завершення ми таку можливість ще раз запросити всіх туристів до Тернополя, а також місцевих жителів таки прийти і подивитися на це зимове містечко. Я би казав, що міст багато, файне одне, і рекомендую чкурнути у Тернопіль на вихідні. Адже вихідних буде дуже багато, тому однозначно можна обирати Тернопіль як місцем, куди поїхати на вихідні. А звідси ми рекомендуємо приблизно наступний маршрут. Приїжджаєте у Тернопіль, живете у Тернополі, відпочиваєте у нас на файному зимовому містечку, ходите, насолоджуєтесь краєвидами міста, замовляєте у нас екскурсії по бажанню, різноманітні на будь-який смак та формат. А також з міста можна поїхати. Ми пропонуємо два таких кільця кругових маршрута. Перший – це Тернопіль-Збараж, Вишнівець, Кременець, Почаїв і назад вертаємося в Тернопіль. Це можна за один день повністю об'їхати на автомобілі такий маршрут. І другий маршрут, який ми пропонуємо, це відповідно до нього антипод, протилежність по географічному – це Тернопіль, Микулинці, Зарваниця, Бучач, Чортків, Плебанівський міст відомий, Теребовля, і вертаємося назад у Тернопіль. Його також можна проїхати цей маршрут за один день, і відповідно за рахунок таких маршрутів людина може чи сім'я відпочивати у нас досить довгий період часу. Окремо можна виділити печери, там круглорічно однакова температура, тому можна і туди сходити. Тому рекомендую, ми маємо велику кількість цікавих емоцій, які дарує Тернопілля і без середній Тернопіль. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем студії є Тарас Ковальчук, директор Тернопільського туристично-інформаційного центру. До побачення. До побачення.